команды Бурма и Бруклин. Позади команды Бруклина Александр Горохин, номер 15. Александр Калуша, 8 в воротах Александр Зайчук, 7 Евгений Лапский, 10 Александр Пшеничный, 11 Сергей Сидоркин, 9 капитан команды Алексей Штанько, 17 Дмитрий Юрко. Состав команды Бурма, номер 3 Виктор Глущенко, 9 Кирилл Есин, в воротах Виталий Кожлюк, номер 11 Игорь Кулешин, 10 Александр Селихов, 5 Дмитрий Крипун, и номер 7 Антон Буров. Пані та панове, розпочався поєдинок між колективами Хурма та Бруклін. Отже, склад цих колективів. Склад команди Хурма. Антон Буров, номер 7, Віктор Глущенко, номер 3, Кирило Єсін, 9 номер, Віталій Кожелюк, номер 21, Ігор Кулеша, номер 11, Олександр Селіхов, номер 10 та Дмитро Хрипун, номер 5. Склад команди Бруклін. Олександр Вереша, номер 15, Олександр Галуша, номер 8, Олександр Зайчук, голкіпер, Євген Лапський, номер 7, Олександр Пшеничний, 10 номер, Сергій Сидоркін, номер 11, Олексій Штанько, номер 9, подивіться, і Дмитро Юрко, номер 17. Кирило Єсін відкриває рахунок у цьому поєдинку 1-0. Хурма виходить вперед. Як писав колись Євген Кучин, одному з наших анонсів, Хурма розцвітає навесні, але схоже на те, що Хурма розцвіла влітку. Причому саме в середині літка. В середині літа. Дуже-дуже впевнено зараз іде колектив Максима Коновала, якого, до речі, сьогодні з якихось певних причин немає сьогодні. Давайте подивимося, як у нас події розвертаються в лізі Алекс. Отже, Хурма, одна нічия, одна поразка, 4 перемоги. 13 балів у них зараз. В разі перемоги матимуть 17 і відразу з 5-го місця підніматимуться на 2-го. Ось, наприклад, так, з тими самими аптехами, бінотелами, КММ, ДФС, у них ще є 2 гри в запасі. Щодо Брукліну, то у цих хлопців ситуація більш плачевна, лише 2 перемоги. В разі своєї зараз перемоги вони з 10-го місця піднімаються на 8-ме, випереджають Аватар. Але в Аватара, ну, ще буде ще одна гра. Тому, як воно буде, подивимось. Штанько хотів пробити, ні, невдачно. Єсін. М'яч в тебе рикошет і гол ще. Я бачив, що показували по відео. Стоїть баг голову і ворота. Дом є, дом є. Воронков. Воронков вирішив пробити. Кутовий. А, міняйтесь, воротарь. Быстрее, різко, різко. Грайте, сіння, ваш м'яч. Ай-яй-яй, хорош, хорош. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно зіграйте. Воронков в дотик, непогано. І... Юрко. Юрко, закидання на Бурова. Штанько. Штанько віддавав на Бурова. Буров. Два кілограми, блядь. Це не, це не. Давай. Хорошо.
аут. Пшеничний. Пшеничний і дає назад. Юрко. Юрко перехоплення зі сторони Бурова. Зайчук на місці. Кидання і у нас що? У нас кутовий. Передача праворуч, буде удар. Зайчук, Зайчук зреагував. Аут. Санько не пройшла на нього передача. Буров, Буров, Буров. Буров віддавав ліворуч, але Кирило Єсін був зовсім, зовсім, зовсім не там. Пшеничний. Пшеничний праворуч, Вереша. Буров. Сін. Дає назад на Бурова. Буров. Буров пробуває. Пробуває по зворотам. Удар від воріт. Кидання пшеничний. Пшеничний. Не вийшло, можна віддавати. Чому ж не би? Чому ж не бити? Дім, перевіри. Все правильно. Там добивання. І що тут? Ні, знову. Поки що ні. Назад! Погану зараз швидкість набирає, фол. Перший фол Бруклін. Перший фол для Брукліну. І Буров біля м'яча. Ну, хто, звісно, якщо не Буров. Був би Воронков, напевно, був би Воронков. Але Воронков зараз на лавці запасних. І далі праворуч, удар вище виряд. Зайчук. Чук пшеничний. Центр. Непогано. Аут.
Буров. Буров буде віддавати. Ні, Буров ліворуч. І це що? Це у нас знову аут. Буров. Буров іде сам. Віддає праворуч. І тут намагався за м'яч зачепитися. Дмитро Хрипун, але не вийшло. Вереша. Буров на корпус його приймає. Аут. Поехали, играем. До завершения первого тайма остается 10 минут. Не бросайся, не бросайся. Зайчук. Вереша. Снова Вереша. Непогана передача, удар. Не вийшло. Пшеничний. Падіння. 2-2 вихід. Воронков. Воронков захотів пробити заблокований удар. Пшеничний. Ліворуч. Вереша. Перехоплення. Зайчук. Ні, не встигає. Аут. Воронков буде бити, хто б сумнівався. Пробиває, але пробиває не точно. Передача на Штанька, Штанько. М'яч вийшов аут. Пшеничний. Пшеничний, ні, тут Штанько, пшеничний, як там вони? Порозумілося, але в будь-якому випадку удар від дворі для Хурми. Пшеничний, фол. І тайм-аут для Бруклину. Вереша не пішов на цю передачу, Міштанька. Кидання, пшеничний і тут Зайчук. Зайчук віддавав, але не точна передача. І Воронков робить рахунок 2-0. Підловив Зайчука на його передачі, ну, маємо, що маємо. Воронков!
Воронков на 13-й минуте матча делает счет 2-0 в пользу команды Хурма. Вороша. Уже поступает предложение из Реал Мадрид на летний трансфер. Перехоплення. Непогано зараз може бути, що скористатися цим моментом Хурма чи ні, Хрипун. Кутовий. 7 хвилин до завершення. Удар небезпечний був. Хрипун, Буров. Штанько. Відкладний фол для Штанька. І прошу, відкладний фол для Хурми, але Олексій Штанько робить рахунок 2-1 і жовта картка. Жовта картка для Кожилюка за те, що так зіграв. Забив гол, не забив би гол, уже уїхав би тобою опять. Второй фол команда Хурма. Давай, наш мяч, алло. Жовта я не трогаю. Вороша. Спроба пробити. Штанько ставить корпус. І Штанько. М'яч виносить аут. Аут для Хурми. Це можливо зараз підопічні Олексія Штанька заведуться, побіжать вперед чи швидше, а Хурма десь можливо зірку зловила, розслабилась. Подивимось. На чого це все призведе? Штанько розвертається, але задалеко відпустив Воронков. Підстраховує Воронков. На Хрипуна, Хрипун. Зайчук на місці. Контрвипад. Вихід 2-3 зі сторони Брукліну. Навіщо бити? Навіщо пробивати? З такою позицією ця... Мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Воронкова обіграли. В Реал Мадрид його ніхто не забере. Азар в телеграм йому не напише. І буде удар. 5 хвилин до завершення першого тайму. Зайчук зреагував. Аут. Аут для Брукліну. Сходим, еще, пятого, еще. Пас назад. Удар від воріт. Юрко. Юрко на Верешу, Вереша. Аут для Хурми. Юрко. Юрко, а там нікого немає. 3 хвилини до завершення першого тайму. Згадання пшеничний. Блутар. Юрко. Юрко корпус ставить, віддає назад. Пшеничний. Пшеничний праворуч. Вориша. Юрко. Фол зі сторони Хурми. Третій фол.
для колективу у синіх маніжках. Юрку відправляє м'яч кудись в межах інших. І в межах інших. Мальчик за мячом. Пшеничний. Пшеничний праворуч. Юрко. Юрко. Тайм-аут бере Хурма. Тайм-аут команда Хурма. До завершення першого тайму півтори минути. Наш, алло, куда? Лучше мяч, у нас один есть. Время! Продовжується поєдинок. І тут Зайчук. Зайчук на Юрка. Юрко. Буров. Аут. Гол мог би бути. Корпусом. Але тут Буров. Буров йде назад на голкіпера. І менше хвилини до завершення першого тайму. Єсін. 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 Тут Зайчук. Зайчук праворуч. Один лише м'яч переваги у Хурми, тому не зрозуміло, що тут що може бути. І буде удар. Ні. Пані та панове, завершується зустріч між колективами. Антон! Антон! Спасибо, сказав. Пані та панове, розпочався другий тайм зустрічі між колективами. Беруклін та Хурма. І Зайчук! Готовий. Непогано зараз вступив в гру Олександр. Аут. Буров назад. Давав пшеничний. Пшеничний наздоганяє. Наздоганяє? Ні, не наздогнав. Олександр пшеничний цей м'яч. Єсін. Пшеничний виніс. Тут Санько і Вереша. Вереша віддавав. Аут. Можна я ісправлю? Не без обід. А в тебе попав жовтий. Я у 100%. Давай, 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 давай. Кирилл, блядь. Кирилл, блядь. Ребята, честно в него, я сам видел. Спасибо. Твои товарищи говорят. Аут. Просто я тебе не видно было. Оно уходило, и как? Пшеничний. Вереша. Пшеничний. Пшеничний. Ніже,
Буров. Спроба пробити буде Вереша. Зайчок. Непогана бісіклета. Штанько хотів прийняти невдачно. Пшеничний. Не було грубості, не було. Єсін. Єсін. Єсін, зайчук зреагував. Можна віддавати. Можна віддавати на Єсін. Ось зараз передача Єсін. Пшеничний. Пшеничний йде назад, Юрко. Закидання. І... На місці зайчук. Тихо, тихо, нормально. Фол зі сторони Брукліна. Перший фол команда Бруклін во втором таймі. Ні, Нікіта, ні. Давайте не обсуждати. Нікіта, ні. Що, ау? Договарюватися будемо? Ні, я спрашиваю, вже ближче. Вже ближче. Фол, Женя, я виходжу. Поставив фол. Тихо! Нормально, Воронков, Воронков. Літерний пройшов без остановки. 아웃. Пшеничний праворуч. Буров. Перехоплення зі сторони Брукліну можна віддавати на Варешу, ні, натомість вирішив пробити. Там хрестовина. Зайчук. 15 хвилин до завершення поєдинку. Юрко пробив повз кутовий. Кутовий. Воронков виносить м'яч. Пшеничний. Пшеничний зміщується в центр, пробиває. Знову кутовий. Кутовий. Можна скинути Пшеничному під удар, можна скинути Юрку під удар. Пшеничний. Пшеничний пробив, заблоковано, знову Пшеничний. Назад, Юрко. Юрко, знову кутовий для Брукліна.
черновку. Чотири кутових уже підряд для колективу. Олексія Штанька, Юрко, завантаження на Вирішу. Буде удар, буде удар. Єсін, Єсін, Зайчук. Зайчук на місці. Є ще Порох. Порох Євницях. І Зайчук. Закидання просто в руки. М'яч вийшов. Воронков, Воронков. Жовті тюльпани. Аут. Для Брукліна. Пшеничний. Пшеничний. Віддавав центр, але Воронков трошки задів, м'яч спинив, але тим не менш м'яч залишився у Брукліна. Єсін. Єсін. Алло, банан. Анан, анан. Пробиває. Про зворота. Фуал. Фуал зі сторони Брукліну. Другий фол для колективу у жовтій формі. Поки що рівна, рівна боротьба, але темп гри невисокий. Невисокий м'яч виходить. Зайчук на Пшеничного. Пшеничний праворуч. Непогано, Штанько на добиванні не вийшло. Юрко перший на мічі, удар. І Штанько, рахунок зрівнюється, 2-2. Воронков. Воронков. І в руки Зайчуку. Воронков. Відібрав. Відібрав. От влучання. Льоша, можна було Льоша трохи. Пас назад, Буров. Штанько. Буров. Буров. Непогано. І Хрипун буде віддавати, ні, Зайчук виносить. Кінг Смараулі, тайм-аут для Брукліну. Віддихаємо. Бруклін бере тайм-аут.
Услышал, да? Будь здоров, да? Когда они водят мяч, много ты нет. Да нет, ниже должен быть Саня, он выше, а не забросит. Там, где Димон ворвает, стоит на привязанных, но все время я справа, ты слева. Ты просто как успеешь. Дай ему, даешь метра три пространства. Не давай ему этого пространства. Бруклин, важный, да? Надя, давай. А где был? Что там? Там, там было. Там? Там, да, да, с той стороны. Там где мяч, мяч? Он за мяч стоит. Бери мяч, он мяч стоит. Поехали, летит. Время! Пас центр. Куров! Мяч виходить вау. Шаничний. І позор тут. І Дмитра Юрка. Пшеничний. Алло, алло, спокойно. Не даю, но аккуратно, пятый номер, снимай, синий. Буров. Просто в руки Зайчуку. Ну, не в руки Зайчуку, але результат один і той самий. Пшеничний. Там з м'ячем заплутався трошки. Юрко. Хрипун. Хрипун іде сам. Хрипун іде я на Воронкова. Воронков і там м'яч вийшов аут. 7 хвилин до завершення цього поєдинку. Поки ще абсолютно нічого не ясно. Ще абсолютно нічого не ясно, Воронков корпусом там щось намагався придумати. Буров. Боротьба там триває і нічого з цього не виходить. Втратив м'яч Бруклін. Штанько, штанько, штанько. Фол. І ти он, нема інженерів, віж? Фол зі сторони Хурми. Кутовий. Юрко. Аут. Ну,
Аут. Боров. Воронков. Воронков що придумає? Воронков. Юрко, Юрко. Фол. І Воронков забиває. Воронков забиває. А рахунок стає 3-2. Штанько. Ще 4 хвилини, і тепер уже така була близька нічия, можливо, навіть перемога. І тут уже Бруклін в ролі наздоганяючих. Штанько, Буров. Зайчук. Ну, тут м'яч виходить в аут. Пшеничний праворуч. Чиста! Кіта! Воронков. Воронков по зворотам. Пошли, пошли, пошли. Грайте, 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 грайте. М'яч! М'яч, вон м'яч! М'яч вилітає. М'яч там ушов, туди є там живий. Штаньку. Єсін. Буров. Пшеничний, праворуч, Юрко. Дві хвилини залишається у Брукліна, аби переломити хід подій і таки вибороти нічию. Лише дві хвилини і вийде, не знаю. Пшеничний. Пшеничний, подивіться, як пробрав, як пробив Юрко. Фол. Четвертий фол. Фол зі сторони Хурми. Четвертий фол для цієї команди. Штанько пробив, не забив. А рахунок міг стати рівний. Закидання. І... Дудар. Ні, Зайчук перший. Аут. Одна хвилина. Одна хвилина залишається. І все йде до того, що, схоже, все-таки Хурма. Все-таки Хурма буде сильнішою в сьогоднішньому протистоянні. Буров. Єсін. Єсін виносить. Просто в руки Зайчуку. Зайчук. Юрко. Юрко, Вереша, Юрко, як не забили, зараз Бруклін. Єсін, пробив. Зайчук, навіщо, що це було, можливо, було спробу відворіт, ні, Буров. Завершується зустріч між колективами. Бруклін та Хурма з рахунком 3-2 перемагає. Хурма. Олексій Штанько,
капітан колективу. Бруклін, ну, Олексію, чого сьогодні, на вашу думку, не вистачило? Не хотіло фарту, наверное, какого-то. А так, в принципі, все було. І моменти були. І з 2-0 отигрались на 2-2. Где-то не хватило в конце. Где-то пропустили нелепые голы. А так игра, в принципе, я думаю, равная была. А чому були в ролі другого номеру? Ну, кажете, пропустили два, вимушені були камбечити. Чому не вийшло заграти, ну, от зразу включитися? Чому так? Ну, я вирішив спробувати таку тактику. Вторим номером на контратаках. Ну, прогадали. Ви справді вирішили спробувати таку тактику, чи просто у вас так вийшло походу? Та ні, вирішили сразу так. Ну, настраювалися в такому ключі грати. Кого вважаєте ключовим, не знаю, можливо, суперником? Можливо, не в плані там турнірної таблиці, а в плані якихось дербі, рандеву особистих? Особистих? Ну, я думаю, це Аптех. Ну, да, ми з ними вже грали 3 рази. Тому, мабуть, з ними хочеться зіграти. Добре, що ж, я зрозумів вас. Вам дякую за інтерв'ю і дякую за такий поєдинок. Зустрінемось. Петро Хрипун, представник колективу «Хурма». Вітаю з перемогою, але мені здалося, що сьогодні важкувато. Що, як прокоментуєте сьогоднішній поєдинок? Тяжеловато, настраивались на поєдинок і вроде почали все хорошо з настроєм грати, а потім як-то, ну, дві ошибки на самом деле, просто самі себе привезли м'ячі. Мені кажется, ну, тяжеловато було, команда сопротивлялась. Хороші ребята. Вот. Ну, задачу виконали, виграли без капітана. Вот, он, я думаю, не расстроится. Він, до речі, куди пропав? Завжди ж приходить. Да, он бессменный наш лидер и капитан, но сегодня у него были там свои вопросы, свои дела. Он очень хотел, прямую трансляцию он смотрел, вот, поэтому был душой с нами. Ще одне питання. Кого вважаєте от ключовим суперником? Зараз ви ось так, не дивлячись на те, що у вас на декілька ігор менше, ніж у зараз лідерів. Кого вважаєте от ключовим, можливо, своїм суперником у боротьбі за медалі? Я думаю, що з тими, з ким грали, це UPH Team, да, якщо я не ошибаюсь, да. А вот сильные ребята, я думаю, что мы с ними будем сильно конкурировать. И MB Service, да, вот я думаю, что это. И хотелось бы еще с Бинателлом поквитаться за прошлые турнирные неудачи. Вот, я думаю, что вот три команды вот эти вот будем пытаться с ними тягаться. Ну и кращий гравець сьогодні, на вашу думку? В вашей команде, можливо, навіть в команде суперника? В команде соперников я бы, я не знаю, по фамилиям назвал бы 9-го номера, наверное, капитан команды, да. Хороший парень. Вот. А у нас, ну, так как Воронков сегодня забил победный гол, я думаю, Воронков. Я зрозумів. Вам дякую за інтерв'ю, дякую за гру. Зустрінемось.